Тиждень тому наречений Брітні Спірс вдарив по самолюбству своєї коханої. Як виявилось, Девід Лукадо мав нахабство крутити інтрижку з іншою дівчиною. Відеодокази пристрасних поцілунків зрадника батько поп-принцеси уже успішно викупив, не давши таким чином світським таблоїдам пожаліти зіркову білявку. Але, судячи із поведінки Брітні, вона цього зовсім не потребує. Артистка не стала лити сліз і впадати в депресію. Навпаки, невдачі в особистому житті заохотили її до роботи. На її особистій сторінці в інстаграмі з'явилось фото зі студії звукозапису, де на обличчі Спірс немає і натяку на сум. Співачка не пояснила, що саме вона записує, тому поки що її фанати роблять ставки. Це початок роботи над її новим альбомом, ще окремий трек, у якому вона виплесне усю лють на Лукадо. Запис платівки наразі малоймовірний, адже гастрольний графік Брітні у даний період щільний. Вона дає серію концертів у Лас-Вегасі. Натомість шанси почути окремий новий трек у шанувальників американської артистки залишаються досить великими. Тема композиції теж не стане несподіванкою, зважаючи на один із останніх виступів білявки, де вона публічно принизила екс-бойфренда. Тож, ймовірно, скоро меломани почують усе це у римованих куплетах і під музику. Група М'юз не спекулює на особистому житті, аби заявити про нову студійну роботу. Британські рокери спокійно беруться до справи і без долі інтриги діляться із фанатами подробицями. Після того, як у 2012-му колектив випустив платівку «The Second Law», він вирішив, що настав час приступити до запису нового матеріалу. Сьомий лонгплей М'юз пообіцяли зробити 100% роковим і дещо наближеним до того, що вони випускали на початку своєї кар'єри. Робота ведеться на батьківщині музикантів в одній зі студій Лондона. Варто додати, що група навідується не тільки туди. Паралельно із записом платівки вона займається відбором необхідного відео для свого майбутнього фільму. Відеоробота має стати додатковим бонусом до ювілейного концертного туру «М'юз», присвяченого 20-річчю бенду. Його рокери оголосили іще минулого року, проте їхні фани досі чекають на подробиці.